Друзі, вітаю. Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційно YouTube-платформа 24-го каналу. Ми в прямому ефірі. Сьогодні 19 жовтня. Тому, будь ласка, будьте активні традиційно. Натискайте лайки, підписуйтесь, коментуйте, пишіть ваші запитання, конструктивні, адекватні, актуальні. Ми будемо виносити в наш стрім, відповідно, і поширюйте нашу розмову, тому що так працюють ці алгоритми YouTube. Якщо ви зробите ці всі дії, більша кількість людей зможе переглянути нашу розмову, зрозуміти, що відбувається на дану хвилину в Україні, в стані наших партнерів, ну і, звісно, наших ворогів. Я з радістю вітаю нашого гостя. Це є політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Дмитре, хотів би з вами проговорити, звичайно ж, і зустріч Джо Байдена Великої Четвірки в Берліні вчора, 18 жовтня. Чому там не була присутня Україна, чому говорили про Україну без України. Також згадаємо Казанський саміт БРІКС, який має бути 22-24 жовтня. Але найцікавіше, я не знаю, чи це така топ-архів важлива новина, ну, але найбільше проговорювання серед українців в тому числі про ядерну зброю. От два дні тому видання німецьке Bild, а точніше їхній аналітик, який оглядає бої в Україні, Рьопке, написав, що начебто він говорив з якимось неназваним джерелом в Офісі Президента, і що Україна за кілька тижнів може виготовити власну ядерну зброю. Звичайно, МЗС України і Володимир Зеленський спростували цю інформацію, але прокоментував це у спілкуванні з засобами масової інформації країн БРІКС диктатор Путін. Пане Дмитре, наскільки реально ця інформація, можливо, налякала Путіна? Чи це є спеціально продумане ІПСО з боку Кремля? Що ви думаєте на цей рахунок? Гадаю, дійсно, що виключати тієї можливості, що є цей ініційований вилив з боку Кремля, ми не можемо. Да, тут, значно. Тим більше, що ми вже бачили неодноразово, як це з'являлося в іноземних ЗМІ. Ми бачили, як безпосередньо, до речі, і пан Рьопке такі неоднозначні у нього заяви регулярно достатньо бувають, і нібито і проукраїнські, а з іншого боку, навпаки, вони чомусь так працюють для Російської Федерації. Таке теж. Але гадаю, що насправді тема є дійсно живою, бо просто можна згадати, що безпосередньо якраз в тій самій дні і президент України Володимир Зеленський, він говорив, чому, до речі, ось ця стаття в Більді, і вона теж так почала окреме життя, бо президент України Володимир Зеленський, він говорив про те, що розказував про свою бесіду з Дональдом Трампом і пояснював про те, що Україна свого часу відмовилася від ядерної зброї, а натомість не отримала реальних гарантій безпеки, і з'ясувалося, що в світі все виглядає так: або є ядерна зброя, або єдиний момент, який тебе може захистити, це участь в альянсі. Альянс такий є один — НАТО, і Україна обирає НАТО. Да? Тобто тема насправді прозвучала, да? І тут умовити, як спеціально з'явилася ось ця публікація, на яку була конкретна відповідь Міністерства закордонних справ, і як би там хто б там їх не тлумачив, але слова Володимира Зеленського, вони були конкретними, саме в тому плані було однозначно зазначено, що Україна обирає НАТО. Міністерство закордонних справ теж абсолютно конкретно написало, що це перекликається з російськими наративами, нагадало про те, що саме Російська Федерація шантажує світ ядерною загрозою, це дійсно теж правда, і просто іноді світ на це затуляє очі, що Російська Федерація саме шантажує Запорізькою атомною електростанцією, і в тому числі перекручуючи, говорячи про те, що, мовляв, Україна її атакує. Тут, коли почалися бої в Курській області, Україна почала наступ, то почали розказувати про те, що, мовляв, Україна готує удари по Курській атомній станції. Да, тобто Росія зіграла, от завжди грає в своєму репертуарі, будучи злочинцем, будучи винуватцем всіх цих злочинів і
погроз, вона звинувачує свою жертву. Да? Тобто ось це, що сталося. І, гадаю, що насправді це добре, що ця тема виникла в даному конкретному все ж таки випадку. Бо звертати увагу на те, що говорить Росія, бо вони тут нас уже з початку повномасштабного вторгнення звинували і в створенні брудної бомби, і ось ці речі, про які я говорив, там про Курську АЕС, про Запорозьку, хоча звідти вони просто мають забратися і все, і всі проблеми закінчилися. І саме росіяни, до речі, своїми ракетами безпосередньо неодноразово били безпосередньо близькості до і південноукраїнської атомної електростанції, да, і в Тішині, да, тобто це все було і захоплювали вони Чорнобильську АЕС, просто ось цей перелік їх злочинів в ядерній сфері, він просто сам по собі вже є достатньо великим. Тож, тут тема, вона виглядає дещо по-іншому. І виглядає як провокація і скидається на те, що дійсно тут в цьому був інтерес Росії, але ми маємо використати це в своїх інтересах. Бо все ж таки, як би там не було, Україна дійсно є одним із дуже небагатьох прикладів країни, яка дійсно дотримується міжнародного права. Що формула миру Зеленського, це що? Це намагання сформувати, не тільки завершити війну, а намагання сформувати порядок денний після війни саме на основі от того права, яке зараз існує в світі. І саме тому йдеться ще і про покарання Російської Федерації. А наші партнери часто густо говорять про що? Про те, що да, Росія, от за речі, зараз це просто класичний приклад, як на мене, це те, що зараз словацький прем'єр, да, це непровідна країна, але от просто тут чудовий приклад. Що так, він Росія скоїла агресію, так, вона видна, да, Україну ми чекаємо в Європейському Союзі, але в НАТО ми не можемо Україну прийняти, і знову ж таки треба все вирішувати з Російською Федерацією миром. Да, тобто ось не навіть коли є згода про те, що Росія скоїла злочин, не йдеться про те, що це порушення права, це її треба покарати. Да? Тобто це такий достатньо показовий момент. І тут, в цьому контексті, коли Україна пропонує в особі Зеленського план перемоги, де який, до речі, як на мене, є абсолютно реалістичним насправді. Да, там немає нереалістичного пункту. Перший пункт про запрошення НАТО, його б взагалі не виникало, якби було запрошення тоді, коли воно було абсолютно доречним в минулому році, минулого року на саміті Вільнюсі, де була велика група підтримки України, і зараз би цей чинник ніяк не впливав на американські вибори, бо це вже було те, що сталося. Знову ж таки, саме це запрошення, це те, що Україну демонструє Росії, що Україна вже пішла від неї, що знімає російські вимоги, ось ті про, в тому числі ось ті про хай НАТО забирається до кордонів 97-го року, бо це не така реакція у відповідь, а активна позиція. І ось в цьому контексті нагадувати, від чого відмовилась Україна, і в тому, що Україна має, да, там, ми про це не говоримо, да, тут певний натяк він виникає просто сам по собі, має подібні можливості, але все рівно залишається вірною опорою своїй міжнародному праву, не виходить з договору про судження ядерної зброї, не створює ядерну зброю, але залишається вірною ось цьому своєму шляху євроатлантичної інтеграції до НАТО, до Альянсу. Ось це той момент, який ми маємо використовувати в даному конкретному випадку із цього, я б навіть не сказав скандалу, а із ось тієї
да, такої активної хвилі інформаційної, яка з'явилася. Якщо, власне, говорити про зустріч вчорашню, з якої я починав згадувати нашій розмові, коли ми розпочинали, Джо Байден, Кір Стармер, Еммануель Макрон і президент, і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Вони говорили не тільки про Україну, але, звичайно ж, говорили леву частку про Україну. І, до речі, їхні заяви після розмови в першу чергу стосувалися України. Тобто питання України було топовим. Чому не було там Володимира Зеленського? Чому його не запросили? Це не двостороння зустріч. Я розумію, що це зустріч не лише заради України, але українське питання було хедлайнером цієї зустрічі. Чому не запросили? Чому про Україну без України? Я гадаю, що насправді це помилка суто американської сторони. От чому? Тому що у Джозефа Байдена була можливість залишити такий свій політичний заповіт для всього світу, да, великим рахунком. І тому, в принципі, ось це оголошення про запрошення України до НАТО, яке могло прозвучати спочатку на Рамштайні, потім, добре, да, повіримо в те, що в умовах таких тяжких виборів важко поїхати, щоб потім не було використано поїхати в умовах не виборів, а ось цей природного катаклізму, урагану, не поїхати на Рамштайн, бо інакше це конкуренти використають проти тебе. Ну, можемо, да, в це повірити певним чином. Але і після цього ось цей те, що зустріч, яка дійсно робилася для того, аби залишити ось цей політичний заповіт і десь якийсь продовжити контакт для свого наступника. Зрозуміло, що Байден не розраховує на те, що Камала Гарріс переможе. Це і було невірним. Да? Не запросити туди зустріч України, хоча про це і говорити, не прийняти за великим рахунком ніяких рішень. Тобто ось ця невиразність, вона і збереглась, як на мене. Я думаю, що тут багато причин, тут причини в тому числі і взагалі в тому, як дивиться Джозеф Байден, да, тобто ось цей побоювання ескалації, яка, мовляв, може статися, інші подібні речі, да, тобто ось так, традиційність якась в політиці. Я гадаю, що це було саме так. Ну і говорити про те, що це про Україну без України, ну ніхто ж все рівно, да, не може заборонити про це говорити. Да. Тобто, тут інша річ, що насправді є і купа інших проблем. І деякі, і більшість з них з'явилися в тому числі через невиразну або пригальмовану позицію щодо допомоги і підтримки України під час російської агресії проти України. Ось зрозуміло, що це йдеться в Азійсько-Тихоокеанський регіон, де активність Китайської Народної Республіки проти Тайваня, де Північна Корея погрожує Південній Кореї і Японії, де раптом з'явилося так, що Північна Корея перетворилася на чинник міжнародної політики, бо той самий Байден уже запрошує на переговори по ядерному роззброєнню і Китай, і Росію, і Північну Корею. Чому так сталося? Тому що Росія потрапила до достатньо складну ситуацію, зруйнувала ту систему санкцій міжнародних і взагалі от вибудованих таких позицій щодо Північної Кореї. Дуже рідкісний випадок, до речі, в історії, да, коли за допомогою Ради безпеки ООН це було зроблено.
Північна Корея відчула себе, да, те, що вона може бути таким чинником, хоча вона і залежить і від Пекіна, і орієнтується, да, тут на ньому. Тож, ось ці речі також обговорювалися. І, гадаю, знаєте, ще один такий достатньо показовий момент в цьому контексті, що досі немає розуміння в тому, що ключ дійсно в Україні. Тому тут так, це про Україну, без України вони можуть говорити наші партнери, ну і звісно вони це, мабуть, регулярно роблять, але коли вони починають говорити про Україну без України з Росією, або з Росією і Китайською Народною Республікою. Ось це вже так дійсно. Але ми маємо бути свідомими, що ось тут ми, наша позиція має бути однозначно. Пане Дмитре, от власне після зустрічі в п'ятницю в Берліні 18 жовтня Кір Стармер і Еммануель Макрон і Джо Байден сказали, що ми будемо з Україною і Шольц скільки було буде потрібно. Оце така тривожна фраза, або скоріше незрозуміла теза, тому що що означає скільки потрібно, а коли буде не потрібно, не сказано, що не буде потрібно, коли переможе Україна, так? Завжди б'ють багато експертів, аналітиків, що будемо з України до перемоги, коректно казати, а не стільки, скільки буде потрібно. Це раз. І друге, от вчорашня розмова Володимира Зеленського в телемарафоні з вітчизняними засобами масової інформації, де він натякнув, що Захід і наші партнери не кажуть, до чого вони хочуть насправді в цій війні. Тому що, пригадую я, Девід Леммі і Ентоні Блінкен, держсекретар і його колега з Британії, очільник МЗС Британії, на початку вересня приїздили до Києва, начебто з посилом почути, яке завершення війни бачить Київ, Зеленський, Офіс Президента, військово-політичне керівництво України. А натомість, яке ж бачить завершення війни наші партнери, наші ключові партнери. Ми цього не знаємо і ні разу не чули. А знаєте, тому чому не чули? Тому що у всіх є різний погляд. Це і більше. Насправді, вона дійсно демонструє, які у нас є погляд. Ми багато, у нас багато дискусій теж про образ перемоги, як вона має виглядати. І це вірно, і це логічно. Але є речі, які є базові. Так? Тобто, це те, що не може бути торгівлі українським суверенітетом і територіями. Да? Це один такий момент. І другий момент, що справедливість, що Росія має зазнати покарання за злочин агресії, який вона розпочала. І ось тут ми якраз дуже такий показовий момент. Україна є набагато більш зрілою, ніж значна кількість наших партнерів. Чому? Тому що, як з'ясувалося, що ми чудово розуміємо, що таке міжнародне право, що таке статут ООН, який передбачає не там територіальну цілісність, недоторканність кордонів, що таке Гельсінські угоди, які говорять про недоторканність кордонів у Європі, і що ми якраз зараз захищаємо ось цю систему права, в тому числі, до речі, і операцію в Курській області. Бо, як справедливо абсолютно казав американський історик, який дуже добре знає Україну, Тімоті Снайдер, про те, що сталося так, що Росія, тут багато причин можна називати, чому я, наприклад, думаю, тут через ядерну зброю за великим рахунком. Росія сприймається так, що ось коли вона може завдавати ударів ракет по будь-яких об'єктах, то по ній не можна завдавати. Війна ведеться на території України, в яку вторглася російська операція, то це, мовляв, якось у світі сприймається однозначно, що ну, не треба, щоб не було ескалації, не можна аналогічні дії робити на території Росії. Хоча це все настільки суперечить, от взагалі, так, і здоровому глузду, і праву, і справедливості, гуманізму, що це, ну, мабуть, повинно
могло б бути помітно там неозброєним оком. Але цього немає. І ось операція в Курській області, вона це демонструє. Удари по території Російської Федерації, які Україна завдає, також повертає в дію міжнародне право і те, що не може бути якихось виключень, що якщо країна, вона є там постійним членом Радбезу ООН і у неї величезний ядерний арсенал, що, мовляв, її не можна вислити, їй можна більше, да, то фактично воно отак от стається. Але саме Україна своїми діями це повертає, і саме тому, до речі, теж що не тільки справедливість, а ця вся справедливість, вона абсолютно в рамках міжнародного права, і, до речі, і формула миру, да, теж базується на цьому праві, і план перемоги теж, до речі, навіть той самий перший пункт, про який багато йдеться про запрошення, це теж про право, да, тобто не може ніхто обмежувати з будь-яких причин, куди Україні вступати, і так само і дії Альянсу ніхто не може обмежувати, оскільки, да, оскільки немає такого права у Російської Федерації. Ось ми якраз повертаємо ось цю систему права, да? Тобто ось що насправді відбувається, як нам. Пан Дмитре, от, власне, якщо згадувати історію намагання України отримати хоча б запрошення до Альянсу, пригадуємо кінець 2010-го, 2009-2000 ці от роки, коли Україна хотіла отримати право бути частиною Альянсу, не отримала. Чому зараз вона має отримати? Я, тобто, відверто кажучи, всі кроки, всі рішення наших партнерів мені чомусь не вказують на те, що в них є політична воля надати нам хоча б членство. Тому що вже неодноразово проговорювалося і наводилися приклади, що є країни воюючі, які були, ставали членами НАТО. Є багато прикладів, є багато навіть членів НАТО, які мають зараз конфлікт, згадують Туреччину, Грецію і Кіпр. Тобто тут питання лише політичної волі, наскільки я розумію. Так, однозначно. До речі, коли зараз у нас тут і всередині України вже почалися, ну, у нас це часто тут полюбляють, що от там на Заході всі розумні і правильні, а це все якось не так. І, мовляв, тут Україна сама винна, ми тут, хто там позавчора чи вчора, із хтось із спікерів американських речників, а Салінан, мабуть, сказав, що, мовляв, от коли Україна буде готова, ми тоді будемо приймати, там, а треба реформи, і все, і ось тут вхопилися, це меншу вартість, насправді, да, вхоплюватися за таке. Бачите, вони ж говорять, от ми не проводимо реформи, у нас те, у нас нема демократії. Ну, це насправді реально брехня, це однозначно. Чому? Тому що насправді тут можна, дійсно, ми можемо багато прикладів навести, які в Україні і в якому різному стані і вступали, і вступили, і зараз, да, перебувають. І, да, наприклад, там абсолютно там втрата здорового глузду, там, здається, такий міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, який говорить про те, що, мовляв, в Україні нема чого робити, і війна б в НАТО, і війна б взагалі з Росією не почалася, якби дослухалися до російських вимог. Ну так якщо дослухалися до російських вимог, давай ініціюй в Угорщині вихід із НАТО. Да? Там одна із вимог, яку щось він не надто згадує, це НАТО забирайся до кордонів 97-го року. Так, це політичне питання. Та абсолютно політична воля. Ми у відповідь, до речі, але я маю все ж таки сказати, що вона присутня у багатьох країн насправді, та, бо група підтримки України, вона є потужною, вона є системною, вона є, да, такою послідовною. Це теж. І є країни, які, ну, просто дослухаються в будь-якому разі, і навіть та сама Угорщина, та сама Словаччина, які зараз про щось говорять, і Туреччина, якщо буде політичне рішення про вільних країн, саме Сполучених Штатів і Німеччини. Але тут все дійсно впирається в причину, в чому? В тому, що у нас війна йде з Російською Федерацією. І ось те, наскільки цей образ Російської Федерації, він просто, да, от, нависає, висить всюди в свідомості європейських і американських
політиків, не всі, але таких так стільком кількості, що це створює ось цю дискусію вічну, да, безкінечну. Бо саме ось через це, бо і є сприйняття досі міфологізованої Росії, ах, це ж загроза, бо є знову ж таки бажання повернутися до нормальної співпраці з Росією, і тому ж, ну, от в економічному плані, є знову ж таки позиції впливу Росії неформальні або відверто злочинні, які формувалися, це все формувалося десятиліттями. Це сформувалося не за 20 років Путіна, там чи скільки, 25 от зараз буде, да, а формувалося десятиліттями ще за радянських часів. Ось є знову ж таки небажання дивитися на Росію як на порушника. Тому що от, да, от були окуляри, ми тут на неї дивилися, на цю росіюшку через її велику руську культуру. А Буча раз і розламала ці окуляри. Да, і що? І стало боляче. Да, от, ну, блін, так неприємно, наші українці розламали ось ці окуляри. Ми так дивилися весь час, так вони такі рожеві, так гарно було. А, ну, взяли їх і цей прикладом, коли цьому, да, от, і так і розламали. Що ж робить? А тут і тому з'являються інші моменти. Да? Ну, от так, от, да, там хороші русські. І взяли ці окуляри, там щось їх подшаманили трохи цим там ізолентою якоюсь, да, там ще там щось зробили, виправили оптику, подають і кажуть: ось, бачите, ми от оптику виправили, там тут Путіна нема, і тому ось тут, от, бачите, і знову такий рожевий погляд, і все. І тут опа, ну да, дійсно, нам уже не боляче дивитися на Росію. Ми вже дивимося на неї знову ось так. І тут знову ці українці заважають. Да? Тобто, ну як же ж так, да? Чому так? Тому ось дійсно на це рішення впливають саме ось ці російські, ну ось це сприйняття Росії. З одного боку, от абсолютно ірраціональний страх з цієї ядерної зброї, причому не виправданий, да? Чому? Тому що, ну, Україна вже демонструвала, що Росію можна вбити, да? І б'ється вона. І вона не така міцна, і як, та, як могла би бути, що Київ за три дня, це, м'яко кажучи, не сталося. І вона зараз потребує допомоги від Північної Кореї і Ірану, да? Над якими вони самі завжди сміялися. І ну, ось це сприйняття, як же ж так тут вигадали. Да, ну і образа за те, що звичний погляд на світ. Чому? Тому що, ну, а що, на себе ображатися? Та ні, звичайно. А на того, хто відкрив очі на правду. Ось так, це людська психологія в усьому світі, вона однакова. Але це не означає, що цей погляд, він є єдиний, да, і що його не можна зламати. Нічому, я думаю, що все в планах дискусії можна. Ну і знову ж таки, сама по собі Російська Федерація, вона робить дуже багато для того, аби ось цей свій світлий образ виправити. І заяви, і агресія по відношенню до країн НАТО, вона теж багато що зробить для цього. Пане Дмитре, ну і власне, заявлена тема на нашу розмову – це те, що Путін таки побоявся летіти в Бразилію. Знову ж таки, в розмові з ЗМІ він сказав, що, мовляв, я не хочу летіти, тому що я буду тоді головною темою G20, а G20 не для того збирається, ми когось іншого відішлемо. Наскільки я зрозумів, що це така, до речі, дуже в'яла відмазка такого великого диктатора. Та, однозначно, слухайте, ну це ж точно можна сказати. Він ще ж сказав, що бачите, ми ж тут міжнародний кримінальний суд, він же ж не для всіх країн авторитет, і взагалі, ну просто забув, що вони ж якось, да, по-іншому раніше все було, да, чомусь і авторитетом був, да. Ну йому в принципі не звикати, да, тобто він регулярно розказує, то на початку своєї кар'єри розказував, що Крим тільки ідіот може захотіти, да, до Росії приєднати, ніяких проблем немає, нічого немає, да, тому, ну, хазяїн свого слова, слово дав, слово забрав, договори з Україною підписував. І тут, да, тут, до речі, дуже такий конкретний абсолютно випадок. Він же ж, да, можна сказати, ну ось в Монголію ж боявся летіти, а Монголія теж, да, Римський статут підписала. Але одна річ летіти в Монголію, яка зажата між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою, і дуже багато через це вони і по
погляди на світ, м'яко кажучи, своєрідні. Хоча, до речі, для Монголії це перший дзвінок, коли ось такі принципові речі пропускаються. А Монголію весь світ вважає демократичною країною, але коли починаються ось такі, ну ніби не зовсім принципові речі, та, так ми можемо тут не заарештувати Путіна або щось таке зробити, це означає, що шелях ціна ось цьому цієї демократії. Бо скоро її, значить, так її може і не стати таким от, в такий спосіб. Або треба було просто не приймати його. Да? Тут вихід же ж був насправді, просто не погоджувати візит. Ну і тут, так, дійсно, це, а тут другий момент. Да? Летіти через півсвіту, і хто його знає, чим воно закінчиться, і як воно. Дійсно страшно, дійсно небезпечно. Ну і, знаєте, там був ще такий достатньо показовий момент. Він коли говорив про те, що ну от у нас з Китайською Народною Республікою все нормально, у нас рівні партнерські відносини, ми тут от разом з Китаєм, і США не вдасться Китайську Народну Республіку зупинити там в її зростанні, то от вони десь ці моменти, вони приблизно однакові. Да? Тут він так вдавав із себе, але не вдало, до речі, що він не боїться летіти, просто, ну, на що, я ж тут стільки уваги, все навколо мене, такий по-пацанячому, так би мовити. А тут другий момент теж так, по-пацанячому, але, ну що, хто на нас в місті спіший, да, там, як в тому анекдоті якомусь дитячому, ось ми тут, у нас, ми з Китаєм рівні партнери, але і тут же ж почати розказувати, як ніхто нічого цьому Китаю не зможе зробити. Тобто, усвідомлення насправді, цієї своєї ролі, яка є вторинною абсолютно, да, в цьому дуеті, да, так би мовити. Пан Дмитро, ну і звісно, що 22-24 жовтня в Казані, де, до речі, попросили на вулицях не виїздити місцевих на автомобілях, тому що вони занадто старі, а не дай Боже представники інших країн побачать, в якому дерев'яному віці живе Росія. Справді, вони заборонили, ви там, ну, навіть не заборонили, а попросили, будь ласка, при ненагальній потребі не виїздити на своїх автівках в Казань на вулиці. Так от, там зберуться Південна Африка, Бразилія, Індія, Китай, інші країни. Тобто така солянка, яку зібрали за довший час. І от вони ніяк, Путін там взагалі буде пропонувати, аби робити якісь міжцентробанківські угоди, аби витіснити долар в цьому світі, розплачуватись якимись токенами. Ну, але наскільки я розумію, це такі, як припарки мертвому, вибачте, тому що, власне, можливо, по демографії, мається на увазі по чисельності населення, так, ці країни, вони є гегемони, так, Індія, Китай, Росія. Але загалом, чи вони можуть витіснити долар і євро, те, що вони зараз хочуть зробити, це основна їхня функція, яку вони хочуть втілити на цьому зібранні. Ну, вони це тільки росіяни насправді, тому так, що так, у всіх інших, да, абсолютно інші цілі. І, до речі, ви дуже добре сказали, що от як солянку характеризували поки що ось цей альянс. Да, ну, є інші погляди, в тому числі в Україні, що, мовляв, тут формується глобальний острів, і ось цей глобальний острів, він цей БРІКС, да, він в змозі якось змінити ситуацію. Насправді, як на мене, поки що про це говорити настільки зарано, що, ну, мабуть, це ніколи і не станеться. Да? Чому? Бо, скоріше, ми навіть в нинішній ситуації, коли ось цей запровадити там цей альтернативу Свіфту, про що Путін говорить, там доларову систему, да, там десь кудись відсунути. Навіть тут ми вже побачили, що Китайська Народна Республіка не надто у захваті. Да? Бачимо, до речі, що і, наприклад, така країна, яка орієнтується на Китайську Народну Республіку, як Казахстан, теж, да, там присутність її не буде. Тут знову ж такі цікаві речі, ну, взагалі, я би тут не тільки в Росії справа, насправді, а тому що є дійсно дуже різні країни, і навіть та сама Індія з Китайською Народною Республікою, це ті країни, які є аж ніяк не партнери. Тобто вони є конкурентами, і те, що вони зараз, поки вони все тут зібралися, це один момент. Другий момент, всі практично от провідні країни, які збираються в БРІКС,
мають свої погляди на це. Я хочу одного. Китайська Народна Республіка однозначно просуває своє лідерство у світі і в глобальному півдні, тому що Китайська Народна Республіка, ну, дуже хоче, щоб саме її вважали виразником, цим голос глобального півдня, яке теж достатньо мов. Росія, звісно, в такий спосіб хоче використати ресурс для того, аби тут воювати з Заходом, з США, з НАТО, так би мовити, їх посунути. І на цьому тлі Росія намагається загнати або там зібрати туди якомога більше членів. Тут ось ці заяви про те, що Сирія туди йде, Сербія. Але тут теж треба враховувати. Та сама Сербія з великим ступенем імовірності, ну так, це приємно Росії усвідомити, вона туди йде. Але насправді це, так би мовити, маневри на тлі європейської інтеграції. Да? Тобто, от, мовляв, не будете нас більш поблажливими до нас на шляху європейської інтеграції, і ми ось можемо тут щось замутити з Бріксом, да? Тобто як воно виглядає. Тому я гадаю, що цей розрахунки Росії в цьому контексті дійсно є, м'якуючи, такими прожектами, які навряд чи можуть здійснитися і втілитися у життя. І як будуть тут робити інші партнери, ну, поживемо, побачимо. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час та змогу відповісти на усі запитання. Ще раз велике вам дякую. Спасибі. Нагадаю нашим глядачам, з нами був політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левось. Ви ж, будь ласка, традиційно поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте і, звісно ж, поділіться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами традиційно побачимось в ефірі 24-го каналу.